Жюстін Брюза Буше, яка була відсутня минулої зими, народивши доньку, повертається на Кубок світу уже на цих вихідних. Фізично я у тій формі, яка мені потрібна, підкреслює чинна олімпійська чемпіонка. Біатлоністка перебуває у захваті від наближення гонок, проте відчуває деяке хвилювання. Окрім того, француженка визначила свою ціль на сезон – показати себе на вогневому рубежі. Як зізнається молода матуся, досі вона не відчувала себе впевнено на стрільбищі. «Я тисну на себе, тому що боюсь мішеней», – каже Жюстін. А ось про плани на майбутнє 27-річна біатлоністка сказала наступне. «У мене залишилось 3-4 роки, далі я не піду, це точно». А я нагадаю, що у 2026 році відбудуться Олімпійські ігри у Мілані, де Бреза Буше намагатиметься повторити успіх минулої Олімпіади. У сезоні до паузи француженка здобула 3 особистих медалі на Кубку світу і стала 8-ю у загальному заліку. Тож у цьому сезоні Жюстін Бреза Буше також планує потрапити до десятки кращих і, звичайно ж, піднятися на подіум. А чи вдасться їй втілити свої плани та у якій саме формі перебуває біатлоністка, побачимо вже зовсім скоро.